Мистецький шлях довжиною у 33 роки. Понад 3000 концертів. Гастрольні поїздки по всьому колишньому Радянському Союзі з Волинським народним хором, концерти для ліквідаторів Чорнобильської АЕС у складі літературно-музичного лекторію, які глибоко запали в душу. Творчою і незабутньою була співпраця солістки Волинської обласної філармонії Зої Комарук із симфонічним оркестром Луганської філармонії, що проходила в рамках програми культурних обмінів між регіонами. Завжди з незмінним успіхом проходять виступи артистки з камерним оркестром «Кантабіле». Багато вражень залишили гастрольні поїздки в Німеччині, Польщі, Греції, Литві, Білорусі, Росії і в столиці Україні, місті Києві. Дорогі серцю концерти в найвіддаленіших куточках нашої Волині. Окремі сторінки в творчому літописі співачки займають сольні концерти. Ювілейний – «Пісня моя молитва», «Вечори романсу», «Відлуння любові» та «Знов весна і знов надії», в якому Зоя Комарук співала з солістом Львівського оперного театру імені Соломії Крушельницької, народним артистом України Олександром Громишем. Цей шляхетний жанр полонить своєю мудрістю і душевністю. З класичних романсів репертуару Зої Комарук в концерті прозвучать лише два твори – «Вершини романсової лірики». Сергій Рахманінов, Олександр Пушкін. «Не пой, красавіця» виконує Зоя Комарук. Светлана Мишенина.